У Києві презентували книгу донецького журналіста Станіслава Асєєва, який нині в полоні бойовиків так званої ДНР. Книга під назвою «В ізоляції» – це збірка статей про життя в окупованому Донбасі. Презентацію провели фонд «Ізоляція» та Українська служба «Радіо Свобода». Станіслав Асєєв зник у червні 2017-го. Згодом з'ясувалося, він у полоні бойовиків. Його затримали лише за те, що описував для українських і світових видань буденне життя в Донецьку. Нині Станіслава тримають у приміщенні, де раніше розташовувався арт-центр «Ізоляція». Сам центр приїхав у Київ, а в Донецьку на його місці російські бойовики облаштували в'язницю. Презентацію книги відвідала перший віце-спікер і уповноважена президента України з мирного врегулювання конфлікту на Сході Ірина Гращенко та посол США в Україні Марі Йованович. Я зараз приєднуюсь до вас усіх у заклику звільнити Станіслава Асєєва. Станіслав взяв на себе дуже важливу і дуже небезпечну роль – казати правду про те, що відбувається по той бік фронту. Дуже показово, що інформацію про те, що Станіслав затриманий, першим отримав не родина Стаса, не тристороння контактна група, що гуманітарна підгрупа, а Союз журналістів Росії. Що ще і ще раз свідчить про те, що ті представники РДРУ, які є в Мінську, це повністю залежні від Росії люди. На книжковому арсеналі презентували український переклад бестселера американського письменника Дена Брауна «Джерело». Це продовження пригод головного героя Кода да Вінчі, професора Ленгдона. Ми змогли домовитися про ексклюзивне інтерв'ю із Деном Брауном, чим особливий його новий роман та відповіді на які питання шукатиме герой книги, розпитувала Анна Боль. «Джерело» – п'ята книга про пригоди Роберта Ленгдона. Події розгортаються в Іспанії. Факти домовилися про ексклюзивне інтерв'ю з автором Деном Брауном і розпитали, на які загадки довелося шукати відповіді цього разу. У книзі чимало послань, звідки ми походимо і куди прямуємо. Та основа – це питання, чи Бог і релігія виживуть у часи науково-технологічних досягнень, чи ми почнемо втрачати всі поняття. Мільярдер, винахідник під час лекції у музеї Гугенхайма обіцяє розкрити світу таємницю про походження людини. Та не встигає, його вбивають. Матеріали захищені 47 значним паролем. Підказки заховані у сучасних витворах мистецтва і серед таємничих храмів Барселони. В кінці стає зрозуміло, що навіть якісь дії, які здавалися на перший погляд безглуздими, мають під собою дуже цікаве підґрунтя. Головоломки, смертельні сутички і втечі. Читач дізнається про штучний інтелект, сучасне мистецтво і незвідані місця Іспанії. А ще Браун приховав у своїй розповіді фейкові новини. Хотів привернути увагу до небезпечної тенденції. Коли ми не можемо довіряти медіа, тому про що говорять у новинах, важко приймати правильні рішення. Думаю, це проблема, та ми зможемо її вирішити. Будемо ретельніше обирати джерела і перевіряти, звідки інформація. Смакували новими пригодами в українському перекладі на книжковому арсеналі. Бестселер представили у формі величезного торта. «Джерело» розлетілося книгарнями. Видавці отримали 8 тисяч передзамовлень. Ми розуміємо попит. Ці наклади, які ми можемо продати, і, звичайно, ми вже плануємо другий наклад у 15 тисяч примірників. Американський письменник хотів би побачити екранізацію «Джерела» та розмірковує, чи не зняти міні-серіал. Суперечливі ідеї «Джерела» нині топ-тема у країнах Азії. Я не пишу книги, щоб переконати когось у чомусь. Я лише даю ідею, створюю образи, які представляють різні сторони дискусії. Священник каже, чому християнство – це добре, атеїст доводить протилежне. Читач має вислухати обох і самостійно дійти висновків. Ден Браун зізнався, можливо, невдовзі відвідає Україну. Автор всесвітніх бестселерів спробує дослідити таємничі місця, яких у нас чимало. І вже з легкістю вимовляє назву своєї нової книги українською. Джерело. Анна Боль, Анастасія Феченко, Ігор Шатайло. Факти. ICTV.